Всім привіт! Закінчуємо підготовку ось такого класного Escape 2020 року. З маленьким пробігом все на все 66 тисяч. Зараз, як ви бачите, ми заряджаємо акумулятор. Перевіряємо його ще раз. Технічно він вже повністю перевірений, але ще раз проведемо діагностику. Автомобіль у нас на виході без помилочок в ідеальному стані. Маленький пробіг 66 тисяч. Тобто скоро таке авто буде у нас доступне в продажі. Також ще один чорний Escape, 1,5 двигун. Селовська комплектація, завершуємо підготовку. Тут хімчистка, поліровка. Поліровка вже вроді би зверху закінчена, всередині хімчистку проводимо. Гарна комплектація. Це є 19 рік. Так, 19 рік бачу по фарам. Є запасочка. Тут прибирається автомобіль. Це є селовська комплектація на повному приводі авто. Так що найближчим часом буде пару автомобільчиків готових до продажу. Всім дякую.